Це відео буде про розміри культур, про так званих хороших росіян та наративи, які вони намагаються присунути. Привіт, я Діна, психологиня та системна сімейна терапевтка. Також в мою спеціалізацію входить наративний підхід. В терапії це усвідомлення себе через історії. Ми ж сьогодні будемо говорити про наративи в пропаганді. Це не опис реальності, а її інтерпретація, твердження, якими нас намагаються в чомусь переконати. Звісно ж, ми не будемо розбирати скобєєвські наративи, які так вже всі знають, про нацистів, біолабораторії, зовнішнє управління і НАТО, яке тут зараз воює в Україні. Ми будемо говорити про більш такі тонкі наративи, які просувають інтелектуали для еліт, так звані хороші росіяни. Давайте одразу з вами домовимось. Ми всі дорослі люди, і я не буду вам говорити, оцього дивіться, а оцього не дивіться. Бо насправді я не знаю, хто із них проплачений Кремлем, а хто просто корисний ідіот. Моя задача буде поділитись наративами, котрі я так виокремила в різних роликах хороших росіян, а висновки робити вам. Сьогодні в нас йде інформаційна війна, і дуже важливо бути пильними, навіть до тих, кого ви дивились раніше і кому довіряєте. Зазвичай у пропагандистів не таких, що в лоб луплять, а більш продуманих, ось така схема. 60-70% давати ту інформацію, яку хочуть почути, що вони проти Путіна, нібито за Україну, і взагалі називають війну війною. Інші 30-40% вони закладають потрібну їм інформацію. Ще одна ознака пропаганди – це часте повторювання однієї ж тієї самої ідеї. А ось для чого це робиться. Політика м'якої сили предусматриває продвіження своїх інтересів і підходів путем убіждення і привлечення симпатії к своїй стороні. Імперіалізм може бути в різних формах. Прямий – це така жорстка сила захоплення. І асимілятивний – це ось така звана м'яка сила. Перший наратив, такий парасольковий, від котрого розгалуджуються всі інші – це просування руського міру. Руський мір, тобто общий язик, історія і культура, прозрачні границі – це не якісь абстрактні поняття, це фундаментальне преимущество, від причастності к которому всі виігрували. Цікаво, що Кац думає про нашу історію у 32-33 році? І чим оце відрізняється від оцього? Русский мир. Он собирал и объединял всех, кто духовно связан с Россией, кто чувствует эту духовную связь с нашей Родиной, кто считает себя носителями русского языка, культуры, русской истории. Русский мир – це така стратегія поширення влади Росії по всьому світу. Як саме вони це роблять? Перше – це телебачення. З 2005 року у 100 країнах світу працюють російські телеканали. Друге – це агенти впливу, підкупи і створення п'ятої колони. Третє – це зміцнення позицій російської мови в різних країнах. Наприклад, в Україні у 2012 році 87% книг видавалось саме російською. А зараз ви побачите наративи лібералів, що російська мова – це дуже важливо, це більше можливостей, і більший ринок, і аудиторія, і взагалі це просто спосіб комунікації. Любой сайт на русском языке, любой сервис, от поисковика до соцсети, с момента своего запуска работал не на внутренний рынок, а на все постсоветское пространство. Будут ли говорить там в Украине по-русски? Ну, опять мы не знаем, но пол Африки говорит по-французски, пол Африки говорит по-английски, между прочим. Как говорится. На самом деле, это же вопрос того, насколько мы сумеем сделать это экономически привлекательным. Ты никого уже не убедишь на украинском. А раньше ты писал на русском, у тебя была большая русскоязычная аудитория, которой ты мог объяснить чего-то. Но ты отказался от этого и перешел на украинский. Ну, патриотичный поступок. Но для дела это было вредно. Чует этот повчальный тон. Вони ж старші брати, вони знають, що нам робити і якою мовою ми маємо розмовляти. Всі русські, які говорили по-русски, а я не говорю по-українськи, я розумію, але не говорю, со мною говорили по-русски. Тобто ви вважаєте, що запрет русських школ, дітям вивчати свій язик в школах, запрет в государственных учреждениях использовать. Я помню, какая была проблема, когда надо было переводить
лекарственные препараты на украинском языке, а русские же надо было переводить их все на украинский язык. Это была целая история. Цікаво. Якщо вони приїжджають у Польщу чи у Францію, також там з ними всі мають розмовляти російською? Ні, бо Україна для них не за кордон. Всюди, де є російська мова, вони почувають себе як вдома, на своїй землі. Ще одна зона просування російського миру – це Московський патріархат. Я хотів би, щоб цей образ іменно був в рядах Росгвардії Російської Федерації. А ось методичка, яку російські окупанти загубили під Києвом. І подивіться, як розставлені акценти, що вони мали відповідати, коли в них питають «Ви росіяни?». Це не головне. Головне, що ми однієї віри. І от, щоб вони відповідали нашим кримським татарам. Методичка б зламалася. Також розповсюдження руського міру – це популяризація їх музики та фільмів, де вони романтизують Великою Отечественну, перекручують історію та принижують інші народи. Треба буде усіх постріляти, щоб ви і діти ваші знали, що з вами буде. Що? Бендери не нравиться. Ну і, звісно, велика руська культура – це також метод впливу. І зараз вони дуже засмучуються, що втрачають цей канал. Руська культура, ну, наверное, річ йде о ксенофобії, которая сейчас вот обрушилась на всіх русских, і русские стали демонизированной нацией. Единственное по-настоящему бесспорное и качественное, что есть в русской цивилизации, это русская культура. Що це за якісна культура така, котра не змогла впоратись з основною своєю місією – зробити людей культурними, розвинути в них гуманістичний світогляд? Але ж де йому взятись, якщо «тварь я дражаща» или «права імію» ми побачили в Бучі? Арабське мислення герасимів зараз спостерігаємо за перебріком. Весь цей народ і сформований на своїх казках, музиці, мультфільмах, книгах, фільмах. Не ми такі. Жизнь така. А якими саме символами та значеннями насправді наповнена культура і як вона впливає на світогляд, це взагалі таке окреме велике відео. Якщо вам ця тема цікава, то, будь ласка, дайте знати в коментарі. І от, коли ми бачимо продукт цієї російської культури і нічого з нею не хочемо мати спільного, а хочемо тільки припинити цю експансію, то що ми чуємо? А що вам зробив Пушкін? Взагалі, культура вне політики. Не треба її відміняти. І росіян також не треба відміняти. Моя бабуся була вчителькою російської мови та літератури. Тому вже 6 років я на пам'ять знала пісня «Вещи малеги». І досі можу його декламувати. Але тільки нещодавно я зрозуміла, що цей вірш Пушкін написав, щоб вкрасти історію Київської Русі і присвоїти її Російській імперії. Російські культурні діячі – це такі самі рупори пропаганди. Всюди, де була російська окупація, є вулиці Пушкіна. Те саме стосується і пам'ятників, от як вони мітять своєю культурою. А ось цей банер висить в нашому тимчасово окупованому Херсоні. Пушкін завжди був шовіністом та імперіалістом. Чого вартий його вірш «Клєветникам Росії»? Слухаємо. Или русского царя уже бессильно слово, или нам с Европой спорить ново, или русский от побед отвык, или мало нас. Ну що, як вам вне політики? А що говорити про його Полтаву, де він пересмикував історію та біографію Мазепи на замовлення імператора? А ось інший улюбленець росіян. Для мене між так от великими фігурами, між Пушкіним і Бродським, то есть все немножко в этой иерархии чуть-чуть ниже стоят. А це вірш великого поета на незалежність України. Прощевайте, как вы, пожили вместе, хватит, плюнуть, что ли, в Днепро, может, он спять покатит. И ось, как его выправдывают. Со стороны Украины же тоже всякие были политики, там были не только, ну, умы, но там были дебилы, так же, как и в России, везде хватает, которые там позволяли себе какие-то оскорбительные там высказывания в адрес России или там чего угодно. И это такая просто очень такая эмоциональная реакция. Також приклад ксенофоба Достоевского. Якщо б вони всі жили у нас час, то 100% говорили б на Україні, а не в. Ще один наратив про те, що от є російська культура, а є українська. Ні на що не спроможна, не самостійна і взагалі без російської не виживе. І хлопчики там ці, я нічого плохого про них сказати не хочу, але вони...
горизонт культур не очень широкий. И украинский язык, при всей его мелодичности и благозвучности, у него нет инструментария, который накоплен в мировых языках. Если Одесса оторвется от своей роли в русском контексте, то роль ее будет жалко. На жаль, такие нарративы тягают не только россияне. У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Маленька культура – это маленькая унифицированная культура. Звісно, не така велика, як нарцисизм Радника. А ось у якому контексті це було сказано. Я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой. Я буду стараться, чтобы это была поликультурная страна. А знаешь почему? Ну, то есть это обедняет, вот это местничество, оно обедняет? Почему? Базовым ресурсом человечества является разнообразие. А полікультурність може бути досягнута тільки за рахунок російської, яку ми знову сюди маємо притягнути, котра століттями репресувала нашу культуру. Отакий план. І чомусь він не говорить про розвиток, наприклад, кримсько-татарської культури, чия мова вже визнана вимираючою. І в Україні не йдеться про ізоляцію української культури. Ми говоримо про ізоляцію російської культури, що, до речі, наші дипломати, культурні діячі роблять на різних рівнях. Вони виключають росіян з усіх форумів, виставок. Як мінімум до кінця війни вони не мають права голосу. А вже після війни ми можемо починати дискутувати про це. Переосмислювати вклад цієї російської культури, її так звану велич. Але насправді всі слова Радника – це звичайнісінька маніпуляція, щоб виправдати привезення хороших росіян в Україну і надання їм громадянства. А у нас сокращается население. Мы теряем население под оккупированными, под оккупацией. Нам что, лишние толковые умные люди помешают или что? Здесь. Максимально близкие нам по менталитету, духу, речи и так далее, которые ну, точно ближе, чем люди любой другой национальности. История нас ничему не учит. Больше 100 лет назад, это ж было уже. Після жовтневого перевороту сюди почали тікати білогвардійці, і наш гетьман Павло Скоропадський почав приймати в себе цих хороших росіян. Культурних діячів, вчених, він думав, що вони таким чином зроблять вклад в розвиток України. І він ніколи ще так не помилявся. Згодом він свою помилку усвідомив і навіть склав невелику схему спостереження, що відбувалось з цими хорошими росіянами в Україні. Після приїзду людина мовчить, спить та їсть. Це перша стадія. Друга – хвалить, каже, що Україна диво, і мова милозвучна, і клімат гарний, і Київ красивий, і уряд нормальний, одним словом – рай. За деякий час він бачить когось із тих, хто приїхав раніше. Після цього починається третя фаза. Він ще веселий та люб'язний, але їхав з візником, і він поганий. І бруківка місцями неякісна. Дозвольте, кажеш йому, ви згадайте, що в Совдепії було. Дякуйте Богу, що живі. А далі наступає четверта стадія. Він вже гарно одягнений, ситий, рум'яний. Говорить. Знаєте ви, що я скажу? Ваша Україна – маячня. Треба творити єдину, неподільну Росію. Та й українців ніяких нема. Все це вигадка німців. А це, до речі, також дуже поширений наратив у лібералів. Що тут вони зараз в Києві побудують ту саму правильну Росію, котру їм не вдалося побудувати у себе. Україна – велика країна. І вона може стати ось такою якби, ключовою. Тобто вона може реалізувати той проєкт, на який претендувала Москва і не змогла його осуществити. Стати от столицею ліберального, ну, в нашому випадку, такого славянського світу. І підживлюється це наративом про нашу схожість. В Російській імперії це був триєдиний народ, а в Радянському Союзі це братські народи. Ну, не тільки в Радянському, в когось ще. Значить, є три, як би, дуже близьких государства, да, как бы один народ разделился на три государства – Россия, Белоруссия, Украина. Это как бы три варианта очень… Потому что остальные республики, там есть какие-то серьезные национальные особенности. А это, в общем, был как бы один народ. Да? Наступний наратив – винен тільки Путін. Він зомбував своє населення пропагандою. И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека. И этот человек… Очень многих людей, которые оказались на сегодняшний день жертвами и заложниками этой пропаганды, і превратились по факту в звірей. Але насправді пропаганда просто лягла в підготовлений ґрунт. А ґрунт цей був взорений набагато раніше, ніж Целіна.
Росіяни просочені імперськістю. Вони не переосмислили історію, не визнали своїх помилок. І Путін всього-навсього лишень виражає глибинне прагнення свого народу на реваншизм. У нас анексували Крим, вдумайтесь, 90% росіян раділи, що Крим знову їх. А з 14-го року туди їздили відпочивати 48 мільйонів росіян, тим самим підтверджуючи цю окупацію. Ну, якщо ми вже заговорили про опитування, наступний наратив лібералів – опитуванням в нашій країні вірити не можна. Насправді тих, хто проти війни, набагато більше, але вони просто бояться. Люди бояться, вважають, що їх можуть за невірну позицію підвергнути репресіям. Вважають, що всі вокруг за війну. Тоді таке питання. 4 мільйони росіян виїхали з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Де хоч один антивоєнний мітинг? Замість цього вони їздять на машинах, бібікають, святкують 9 травня і кричать на кожному кроці про русофобію, таку несправедливу. Якщо перекладати з мови рашистів, то всі ці винен тільки Путін, припиніть русофобію, перекладається так – зніміть санкції. Декілька хвилин тому я вам показувала дисидентку «Всія Московія», котра за свій перформанс заплатила всього-навсього $300 і спокійно виїхала з Росії. Зараз дає інтерв'ю, де жаліється і говорить, що прості росіяни дуже страждають. Будь ласка, перегляньте своє ставлення до росіян і зніміть санкції. Звісно, що все це просто робота російських спецслужб і головна її мета, щоб Росія повернулась в світову економіку. А ось хто таку топорну роботу цих спецслужб підтримує. Від поступок Овсянникової мало того, що сам по собі совершенно героїчний. Вона завершила цей поступок, і це все одно поступок. Марина Овсянникова совершила, на мой взгляд, героїчний поступок. А вона до этого она делала одно, а потом она сделала другое. Неужели есть кто-то среди нас, кто вот никогда ничего дурного не делал? Ще один хороший русский – Гарі Каспаров, котрий зі своїм фондом Овсянниковій влаштовує гастролі. І, до речі, він був ініціатором її приїзду в Україну. Ну і собі, звісно, він не забуває вибити якісь преференції та можливості в Європі. Понятно, що у вас будуть определенні проблеми зараз, тому що и в Литве, и во многих других странах Европы сегодня возникают препоны из-за общего санкционного режима для таких, как, там, как вы, получить вот те необходимые документы, которые позволили бы нормально жить. Цей наратив не всі росіяни. Розрахований як на нашу аудиторію, щоб посіяти оце не все так однозначно, так і на західну аудиторію. Бо Заходу фінансово невигідно тримати санкції, і вони будуть чіпляти за будь-яку можливість сказати, що це війна Путіна. Прості росіяни невинні, поверніть їм Макфлурі. Чи ви взагалі братські народи, і тому ніякого геноциду не відбувається. А президент Франції тим часом Еммануель Макрон на питання, чи вважає він дії Росії в Україні геноцидом. Я буду обережний з такими термінами сьогодні, тому що ці два народи – брати. Чи маємо ми, українці, толерувати цей наратив і тим більше його десь ще й відстоювати? Це таке риторичне питання. Ще один наратив. Ми маленькі люди, не виходьте на мітинги. Це може бути небезпечно, і взагалі ви ні на що не впливаєте. А коли у вас це годами відбувається? Ви ж не можете професіонально кожну неділю на мітинги ходити? Ви сходили на мітинг, у вас там і все, і як резинове болото. Ти туди кинув камінь, воно таке... Даже без звуку він там прокатить, і йде далі, що відбувається, як є. Ну і звісно, для чого це все робити? Бо ми всі невинні, це наступний наратив. Ми всього лишень жертви, і ніякої колективної відповідальності не існує. Во-первых, треба розділяти вину і відповідальність. Вина – виноват тот, хто стріляв, і тот, хто приказ віддавав. Тот, хто не сверг Путіна, не виноват. Он тоже жертва, но не такая, как мы уже говорили. Человек должен отвечать за то, что он сделал, и не отвечать за то, чего он не делал. Вот. Тоже относится и к этой теме. Я против того, чтобы людей огульно куда-то записывали, куда-то там охаивали и так далее. У цьому відео я якраз розповідаю, що всі росіяни винні і всі мають понести свою відповідальність. І поки вони це не усвідомлять, ніяких змін в їх суспільстві не відбудеться. І через якийсь час їх агресія
на Україну чи на інші країни, буде повторюватись. Можете переглянути. Блогери-ліберали насправді знімають з себе навіть ту частину відповідальності, де вони несуть прямий вплив. В іншому відео я покажу вам, як вони завуальовано просувають кремлівську пропаганду. І там ми будемо з вами звертати увагу саме на невербальні прояви. Тобто не на те, що вони говорять, а на те, як вони це роблять. А якщо вам сподобався цей ролик, то, будь ласка, поділіться їм зі своїми друзями, ставте вподобайку, пишіть коментар. Мені це дуже важливо, бо ви б знали, скільки лайна мені довелося передивитися, щоб записати це відео. Хочеться, щоб це було корисним для нашої перемоги. Тепер, коли так ці наративи названі, їх буде легше відстежувати в різних відео та промовах. Щоб ми змогли з вами зупинити руський мір не тільки той, що їде до нас на танках, а й той, що пролізає за допомогою хороших росіян. Все буде Україна. Обіймаю вас.